Ви дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Звільнення військомів, підозра через незадекларовані статки та звільнення міського голови. Які кадрові зміни відбулися за 2023 рік на Рівненщині? Продавали смаколики, колядували під ліру та дивилися тіньовий вертеп. У Рівному провели благодійну ярмарку, гроші з якої передадуть військовим. У 2023 році відбулося кілька кадрових змін у різних сферах області, про які повідомляло Суспільне. У серпні президент Володимир Зеленський звільнив усіх військомів в Україні, але ще за місяць до цього керівнику обласного центру комплектування Сергію Луцюку оголосили про підозру в перевищенні службових повноважень та взяли під варту. За версією Державного бюро розслідувань, він та начальник районного ТЦК причетні до побиття підлеглого, яке самі ж зняли на відео. Став руку, да розказуй. Я б відвечав собі, не приберу. Став руку, А у жовтні ДБР повідомило про підозру екс-керівнику обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Сергію Луцюку через незадекларовані статки на понад 46 мільйонів гривень. Слідство в обох справах триває, а екс-військовими перебувають у СІЗО. Апеляційну скаргу Третьяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення. 31 серпня Олександра Третьяка звільнили з посади міського голови Рівного. Спершу міський суд, а згодом і апеляційний визнали причетним у корупційному адмінправопорушенні міського голову. Олександр Третьяк назвав справу тиском на місцеве самоврядування, знущанням із закону та припустив, що це політичне замовлення. Звісно, попереду Європейський суд з прав людини. Виконання обов'язків міського голови за регламентом перейняв секретар Рівнеради Віктор Шахерзян. У вересні заяву на звільнення написав директор Департаменту економічного розвитку Рівнеради Володимир Липко. Перед цим у липні Рівненський міський суд відсторонив його від посади через підозру в службовій недбалості. За версією прокуратури, Володимир Липко не організував належним чином закупівлю 10,5 тисяч кілограмів тваринних жирів, на які з бюджету міста виділили 1 200 000 гривень. Зокрема, вказують на те, що у департаменті не перевірили якість та кількість продукції, якої надійшло на 200 кілограмів менше, а поставлені жири були в пошкоджених пакуваннях, без маркування та з цвілю, додали у прокуратурі. У жовтні ще один посадовець міськвиконкому написав заяву на звільнення. Це очільник освіти Рівного Богдан Турович. У лютому після публікації у виданні «Наші гроші» про закупівлю макаронів за завищеними цінами його відсторонили від посади. Також влаштували службове розслідування щодо закупівель. Вона порушень не виявила, повідомили тоді в прес-службі виконкому. Звертаюся до журналістів, засобів масової інформації і всіх. Прохання, не маніпулюйте цифрами. Але після відсторонення Олександра Третьяка з посади міського голови Турович написав заяву за власним бажанням. До цього звільнилися заступниця мера з гуманітарних питань Марина Кузьмічова. Після 4-річного перебування на посаді голови обласної державної адміністрації президент звільнив Віталія Коваля. Він був призначений на цю посаду у вересні 2019 року. Як посада дається, так вона і забирається. Сьогодні ми вам її даємо. Вітаю. Задач від президента багато. У листопаді Віталія Коваля призначили головою Фонду держмайна України. Новим очільником ОДА став Олександр Коваль, екс-керівник Рівненської районної державної адміністрації та депутат облради з фракції «Слуга народу». Відповідний указ 27 грудня підписав президент України Володимир Зеленський. Кадрові зміни відбулися і у футболі. У народному клубі «Верес» впродовж року двічі змінився головний тренер. У червні команду залишив Юрій Вірт, який пропрацював з рівнянами з 2019 року. Вивів клуб з другої в прем'єр-лігу. На його місце прийшов Сергій Лавриненко. Під його керівництвом команда провела 18 офіційних матчів, здобула 3 перемоги, 6 разів зіграла у нічию і програла 9 матчів. У грудні члени наглядової ради «Вереса» прийняли рішення про його звільнення. Натомість головним тренером призначили Олега Шандрука, який до цього тренував юнацьку команду «Червоно-чорних». Катерина Сірук, Руслан Савуляк, Суспільне новини, Рівне. Під час воєнного стану левова частина видатків буде йти в сектор оборони. Можу сказати, що загальний обсяг оборонного бюджету в 2023 році був на рівні 450 мільйонів. Я не думаю, що він буде менший в 2024 році саме на сектор оборони.
Вдалося це почати будівництво корпусу в Клеванському госпіталі ветеранів війни. Сподіваюся, що ми в 24-му році вийдемо на таку велику фінішну пряму і, можливо, навіть в 25-му році вже даний новий корпус госпіталю буде працювати. Ми започаткували деяку реформу в соціальній сфері, тобто об'єднання закладів, чим намагалися зекономити видатки на адміністративно-господарський персонал. Нам не вдалося завершити цю процедуру у 2023 році, але впевнений, що ми її завершимо у 2024. І така сама в нас історія із реформуванням галузі позашкільної освіти, де ми так само намагаємося створити такий потужний, єдиний обласний центр позашкілля і національно-патріотичного виховання. Уже був останній дзвінок, він сказав, що на острові вже все розбомблено, і телефон у нього вже розряджається. Якщо я до нього вже не зазвонюсь, то або їх немає в живих, або телефон вже розрядився. Ти ще тягнулася до 26 лютого. 26 лютого ми побачили його на російських каналах, коли їх вже зводили з корабля «Шахтер» в Севастополі. Тоді ми зрозуміли, що він у полоні. Жителька села Бочаниця Рівненського району Ольга Кручок – мати українського воїна Максима Кручка, який торік повернувся з російського полону. Там він пробув 9 місяців. Жінка згадує, аби повернути сина, співпрацювала, зокрема, з представниками місцевого координаційного центру, які займаються такими випадками. Самим першим дзвінком, куди ми звернулися з дочками, це був номер 1648. Куди ми побачили по телевізорі все, що ми знали про сина, от, де він служив, от, частина, там, ким він служив. От ми надали туди і нас коригували зразу зв'язатися з Червоним Хрестом. Ми дзвонили в СБУ. Ми дзвонили і Міноборони. Організаторка Рівненського координаційного центру по роботі з родинами безвісти зниклих Олена Хотенко каже, безпосередньо займається обміном та поверненням полонених головне управління розвідки і координаційний штаб з питань поводження з полоненими. Додає, щоб не нашкодити родичу, який в полоні, не можна публікувати його особисті дані в інтернеті. Через засоби масової інформації, через Facebook-сторінки. Вона може дуже сильно нашкодити полоненим. Ніхто не говорить, яку він дійсно виконував функцію. А тут бачимо в Фейсбуці, що кулеметник пропав. А може він там не говорить, що він кулеметник? Може він там взагалі говорить, що я там був водієм? Також не можна поширювати локації чи світлини у військовій формі, каже представниця управління з питань безвісти зниклих осіб при МВС України в області Людмила Кучер. Саме перше, родина має звернутися до Національної поліції із заявою про те, що зникла особа. Здати ДНК, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Також, щоб була визнана потерпілою стороною родина. Тут був досвід попередніх обмінів, де обмінювали людей не тільки ті, що було відомо, що вони в полоні, а безвісті зникли. Відповідно, обов'язково треба звернутися і в Службу безпеки України. Тоді родина так само звертається вже до територіального центру комплектування для того, щоб зв'язатися з військовою частиною, щоб оформити грошове забезпечення. Крім того, займається поверненням тіл військовослужбовців Міністерство оборони, а комунікує з родинами безвісти зниклих спецуправління Міністерства внутрішніх справ. До останнього, за словами Людмили Кучер, варто звертатися, якщо не знайшли слідчого, який займається справою, а також якщо не можете отримати документи з військової частини. За словами Людмили Кучер, через дії, неузгоджені з фахівцями, в останні місяці збільшилася кількість випадків шахрайства стосовно родин безвісти зниклих. Дамо аудіозв'язок, відеозв'язок, або, скажімо, місце знаходження, місце утримання вашого рідного, або ж навіть за певну суму звільнення відбудеться. Психологічний тиск здійснюють на людей, тому що людина дійсно думає, а що, ну, що ж мені тих 2000 скинуть, я скину, але раптом я порозмовляю.
Людмила Кучер нагадала, обмін звільнення з полону та повернення тіл загиблих військовослужбовців держава здійснює виключно безплатно. Той, хто вимагає від родин військовослужбовців гроші, ймовірно, шахрай. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Для військовослужбовців, які зараз знаходяться на фронті, привітання з Новим роком часто можуть ставати в певній мірі тригером. Сказати ті важливі слова, які ти хочеш сказати про те, що я поруч, я знаю, ти мені там, да, ти за нас захищаєш, ти нам дуже допомагаєш. Оце от питання, формулювання, що саме я хочу побажати. Бо просто відправити в Viber картинку з Новим роком, ну, це так... Трохи це дивно і образливо може. Це як знущання може навіть насправді виглядати. З військовослужбовцями, які повертаються додому на свята, у відпустку, у них є дуже мало часу для того, щоб адаптуватися. В селищі вони дуже сильно можуть стригерити людину, яка повернулася з війни, яка повернулася з того чорно-білого світу. І це теж може викликати різні емоційні реакції. Тому тут краще, по-перше, обсудити, по-друге, поставити, знаєте, правила стоп в святкуванні Нового року. Ну, допустимо, да, якщо окей, да, ми можемо спробувати з тобою святкувати, якщо відчуваєш, що тебе накриває або тобі погано, окей, ми зупиняємося і там робимо, як ми робимо. Але загалом краще було б святкувати нові роки більш такі в сімейному, теплому, затишному колі. Понад 1000 пожеж з початку 2023 року сталося на Рівненщині. Про це Суспільному повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Зокрема, з них в осінньо-зимовий період рятувальники гасили 288 пожеж в оселях жителів області. Зі слів провідного інспектора відділу ДСНС Рівненщини Андрія Нестеренка, у період новорічних свят необхідно бути уважним щодо використання гірлянд та інших електричних приладів. А хвойне дерево варто ставити на стійку опору та не прикрашати його легкозаймистими прикрасами. Якщо займання відбулося, Андрій Нестеренко радить діяти швидко та за алгоритмом. Перш за все, необхідно знеструмити по можливості квартиру або будівлю і приступити до гасіння пожежі підручними засобами та викликати пожежну охорону, пожежно-рятувальні підрозділи за номером 101 або 112. Щоб новорічна ялинка приносила тільки радість, дотримуйтесь основних правил безпеки. Розміщуйте її подалі від опалювальних пристроїв, на відстані не менше 1 метру. Прикрашайте сертифікованими гірляндами, які не мають пошкоджень, що можуть призвести до виникнення пожежі. Не прикрашайте бенгальськими вогнями, не паліть бенгальські вогні поруч з горючими матеріалами та ялинкою. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо його. Чому б не прийти і не поспілкуватися з людьми, покласти трохи в скриньку для ЗСУ. І такі заходи мають бути, бо і так не дуже добре почуваєшся себе за останні 2 роки. А отак трохи може розвіятися, з людьми поспілкуватися. Дуже добре. А ще преклонюся, пред Христом смирюся. Перша колядка – це колядка із сокирінського вертепу. Це барокова колядка, називається «Тріє царі». І ще заколядував, це були 2 колядки з Рівненського Полісся. Одна про сокола та рибу, дохристиянська колядка. І інша колядка, яку співають господині. А чим відрізняються дохристиянські колядки від наших, які ми колядуємо сьогодні? Ну, дохристиянські колядки, вони про якісь стихії, там, про сонце, дехто їх називає там хліборобські колядки. Лиш я тут цар, мені тут царювати! Я багатий, так, я потужний, загріб світ під себе! Тіньовий вертеп, він показує, що з самої тіні, самої глибини тіні завжди з'являється світло. Наразі є потреба по ремонту машини. Яку суму плануєте заплатити? Яка буде можливість у людей скинути? Це захід, який більш передбачає відзначення Різдва в такому теплому, дружньому колі.